Вітаю, друзі! На в ефірі на каналі СК1 «Післямова». Власне, сьогодні цікавий гість – це Давид Стулік, пресаташе представництва Європейського Союзу в Україні. Вітаю вас, пане Давиду. Власне, в Житомирі ви до Дня журналіста провели цікаву прес-конференцію, розповідали про Європейський Союз, про цінності, про відносини, про безвіз з Європейським Союзом, правильно? Власне, давайте сьогодні трішки поспілкуємося по цій темі, і щоб наші житомиряни теж почули цікаві речі, тому що ось уже декілька днів, і ми вже отримуємо цей так довго очікуваний та безвіз, який чекала Україна давно. Давайте для початку так, що насправді отримала Україна от після прийняття безвізу? Це просто поїхати в Європу без візи чи щось більше таке? Ну, перш за все, дійсно, це можливість поїхати без цих віз, які коштували гроші. Треба було витрачати час, збирати різні документи, їздити в консульство, забирати паспорти. Зараз українці отримують дійсно таку свободу, прийняли рішення, хочуть десь поїхати, знайшли якийсь там тур, чи сіли в автівку і можуть поїхати в будь-який момент. Теж є там інші виміри без візу, наприклад, для підприємців, це теж часто було питання і бізнес-контактів, бізнес-контрактів, бо іноді запрошували на якісь бізнес-перемови, чи на якісь ярмарки, а у даного бізнесмена не була віза, і поки він зробив, то можливість заробити гроші зникла. А зараз просто захочуть його запросити, він просто купує квиток, чи знову сідає в автівку і їде. Так що це набагато величезне спрощення життя людей, які хочуть їздити в Європейський Союз. А з іншого боку теж це є певне визнання прогресу, який зробила Україна. Бо для отримання безвізу треба було зробити багато реформ. Основна і ключова була боротьба з корупцією. Тобто, звичайно, корупція не зникла в Україні, але створено, наприклад, деякі інституції, установ державні інституції, як НАБУ, САП чи НАСК, які дійсно зараз борються з корупцією. Тобто, це теж питання пов'язане з безвізом, хоча на можливість їздити воно не має впливу, але має вплив на щоденне життя всіх українців, бо це питання пов'язане з корупцією. Як сприйняли це в Європі взагалі? Чи немає там остраху, що хлина, як раніше казали, та такі от десант українців, які захочуть там поїхати в Європу, там чи працювати і там залишитися, наприклад. Ось це рішення приймалося теж з урахуванням оцінки міграційних ризиків. Тобто, коли це рішення було обговорювалося, то звичайно враховувалися всі можливості, чи збільшиться потік нелегальної міграції з України або через Україну в ЄС. Наші експерти дійшли до висновку, що такої загрози немає, тому був наданий безвізовий режим. Так просто. Ну гаразд. Ви говорили під час семінару про певні міфи, які навколо безвізу ходять. Власне, про що йде мова? Наприклад, це питання документів, які треба буде зараз показати на кордоні. Є міф, який неправдивий, що замість консульства треба з собою зараз возити всі довідки, виписки з банків з собою на кордон. Ні, це неправда, не треба нічого возити. Єдине, що треба мати можливість пояснити мету своєї поїздки, тобто як десь проживаєте в готелі, то треба показати, звичайно, броню. Як їдете до знайомих, то треба буде назвати, може цих знайомих сказати, де вони знаходяться. Ну і звичайно теж є там, я знаю, питання, наприклад, скільки грошей з собою брати. Тобто тут знову не треба мати гроші, готівку, але буде достатньо мати чеки чи мати банківську картку, щоб показати, що дійсно ви будете спроможні за себе заплатити. Але знову, це є, я би сказав, скоріше за все, такі крайні випадки, коли прикордонники можуть про це запитати. А в більшості випадків, я думаю, і я впевнений, такі питання лунати не будуть. Будуть так. Але все ж таки, пане Давиде, я розумію, ви кажете так, що нібито не мають перевіряти, хоча це одна із тих тем, яка зараз поширюється нашими ЗМІ, про те, що насправді готівку потрібно буде мати. І країни, можливо, зважаючи з того, що більше стане українців, вони будуть все-таки вимагати і вже почали друкувати різні країни Європейського Союзу, в них там певна готівка на добу, яка має бути. Наприклад, якщо не помиляюсь, у Франції там сотні євро, які треба мати, коли ти приїжджаєш в цю країну. Якщо порівнюючи, якщо ви вивчали досвід, наприклад, Грузії, Молдови, оцих пострадянських так званих країн, власне, там ж були певні відмови під час перетину загалом кордону. Власне, якщо ми це порівняємо і подивимось, то чи справді так все просто, як говорите ви? Ну дивіться, наприклад, з Грузією була така ситуація, що вже поїхало декілька
тисяч, або десятків тисяч людей і розгорнули десь 20-30, бо не були в стані пояснити мету поїздки, або, наприклад, не були спроможні показати, що дійсно у них є достатньо грошей. Тобто, як хтось скаже, що їде на 2-3 дні, десь, я не знаю, в якесь там місто, або летить в якесь місто на каву як турист, то треба за нормативами мати певну суму грошей. І це, ну, дійсно, не аж такі великі кошти. Тобто це і готел, і це гроші на проживання. Як вже у вас готел є, то не треба якби показувати додатково, що за готел ви будете мати готівку там 70-80 євро. Тобто це є певні нормативи, де не треба буде 100% показувати цю дану суму. Це такий орієнтир для прикордонника і на ці випадки, коли у прикордонників виникає, ну, підозра або сумніви, чи дійсно дана особа їде як турист, як хтось скаже, що не знає, на скільки днів поїде, не буде в стані показати, що у нього дійсно є на кожен день чи на 10-20 днів стільки грошей, то прикордонник такої країни може просто не пустити цю людину. Бо може там бути інша якби мета поїздки, може хтось там почне нелегально працювати, і тут є ризик, і з цієї причини не пустять дану людину. А чи посилиться от перевірка громадян України? Чи зміниться вона тепер? Ну, вона не зміниться, бо, наприклад, коли літати літаком, то українські громадяни будуть далі проходити через ці віконка, де раніше проходили, тобто там приходять теж громадяни третіх країн, і прикордонники не будуть відрізняти, я не знаю, громадянина України від громадянина, скажімо, Сполучених Штатів чи будь-якої третьої країни. Буде, може, трішки інша ситуація на сухопутному участку кордону, де дійсно прикордонники можуть, польські прикордонники можуть трішки більш формально перевіряти всі ці умови для перетину кордону, бо Польща відповідає за те, що пускає цих людей на шенгенський простір. Тобто таким чином їх пускає в Німеччину, Францію, в будь-яку третю країну. Тобто там може бути трішки, спочатку, я думаю, може бути більш такий детальніший підхід, але побачимо. Поки що залишилося трішки більше, ніж 4 дні, то побачимо, як це буде. Ну так, власне, пару днів. І ще трішки так по безвізу. Це з приводу перетину кордону, якщо не помиляюсь, у Молдові. Перш за рік, та десь до 40 було відмов от в перетину, навіть уже по безвізу. Власне, які причини, можливо, ви дізнавалися, та? Ну, причини там, звичайно, різні, але які основні причини, щоб громадяни зрозуміли, за що, окрім того, ну, що ми говорили про певні кошти, за що можуть українця там просто не пустити до Європейського Союзу? Ну, є випадки, коли, наприклад, не пускають людей, які мають заборону на в'їзд, які знаходяться в міжнародному розшуку, або які раніше десь порушили закони певних країн, то вони є в базі даних шенгенських країн і їх не можуть пустити, бо це певною мірою ризик. Друга така категорія людей – це люди, які не зможуть пояснити мету поїздки, не можуть сказати про деталі поїздки. Це дійсно вже потім виникають наступні питання, чи дійсно дана людина не йде як турист, а хоче там собі знайти роботу. Так що це якби дві такі основні якби причини, чому можуть відмовити. Можуть відмовити. Власне, чи зміниться щось для українців в цей час для працевлаштування? Ну, тут нічого не зміниться, бо шенгенські візи дають можливість подорожувати не для роботи. Тобто тут залишаться... Ваші бізнес-інтереси якісь там? Ну, як і переговори. Десь, скажімо, або дана людина запрошена на співбесіду, на роботу в країнах шенгенського простору, то може використати безвізовий режим для того, щоб поїхати на цю співбесіду. Але для такого регулярного працевлаштування треба мати і далі національні візи, які видають національні консульства країн-членів ЄС, і тут нічого не змінюється. Якщо ми говоримо вже так остаточно про кількість країн, та, до яких зможе поїхати будь-який українець от, після вступу без візу вже офіційно та, з 11 червня? Це є всі країни Європейського Союзу, крім Великобританії і Ірландії. І навіть країни, які не входять в шенгенську зону, Хорватія, Румунія, Болгарія, але які хочуть вступити в шенгенську зону, то теж можна там їздити без віз. І крім цього, ще є країни, як Ліхтенштейн, Швейцарія, Норвегія і Ісландія, які є частиною шенгенського простору, і там теж можна буде їздити без віз. До 90 днів, якщо не пам'ятаю.
півроку. Тобто 90 днів протягом 180 днів. Тобто це виходить так, що 90 днів, ви можете ж не обов'язково всі 90 днів. Так, можна не використати одразу, можна поїхати, скажімо, в січні на лижі, десь в Польщу чи в Словаччину на 10 днів, тобто вже 10 днів відраховується. Літком ще в рамках півроку хочете поїхати на 20 днів, десь, не знаю, в Угорщину, то тоді цих 20 днів додається до цих 10. Але це не може бути більше, ніж 90 днів протягом останнього півроку, тобто протягом 180 днів. Тобто загалом на рік в цілому українець може побути в Європейському Союзі без візи півроку? Так. Півроку. Так. Зрозуміло. Гаразд, давайте до теми тоді відносин України та Європейського Союзу. Власне, як ви оцінюєте ці стосунки та теперішні? Чи задоволені європейські партнери темпами реформ, які проходять в Україні? Ну, перш за все, відносини ЄС-Україна сьогодні знаходяться на, я би сказав, на одному з найвищих рівнів, який ЄС має з будь-якими третіми країнами. Починає зараз діяти угода про асоціацію, яка є таким дорожньою картою для реформ. Тобто, якби Україна отримує теж і фінансову, і експертну допомогу для проведення реформи. З напрямком реформи, з першими якби досягненнями, ми більш-менш задоволені, але, звичайно, можна це все робити. Ці реформи, ці всі зміни можна робити набагато швидше. Я почув, ну от на вашу точку зору, хто найбільше виграє від асоціації? От? Пересічний громадянин. Європа чи Україна? Я думаю, Україна. Так, я думаю, однозначно Україна, бо Україна, коли буде виконана угода про асоціацію, то тут повинні бути і стандарти життя, і бізнес-середовище, і закони повинні бути такими, як є в країнах ЄС. Це однозначно покращить життя пересічного українця, бо почнуть працювати по-іншому і суди, і державні установи, питання корупції буде теж вже стояти зовсім по-іншому. Будуть тут всі можливості для розвитку бізнесу, такі, які є в країнах Європейського Союзу. І це тут однозначно є Україна, яка підтягується до рівня Європейського Союзу. І з іншого боку, торгівля між Україною і ЄС, для ЄС це менше, ніж 1%, а для України це 35%. Тобто тут однозначно зрозуміло, для кого, або яка країна, або який партнер отримає більше. Тобто краще, легше зараз збільшувати Україні свій експорт в ЄС, а він зріс за останній рік на 24%, ніж якби збільшувати експорт з ЄС в країну, в Україну, бо дійсно для нас це не один із важливих партнерів, але не найбільший ринок, на який ЄС експортує. Але все ж таки, як говорити про експорт, наприклад, останньою країною, яка от нарешті ратифікувала, це були Нідерланди, власне, сільськогосподарська країна, одна із найбільших. Я так розумію, що такий серйозний гравець, як Україна, яка та відома на всю Європу, на всю країну, на весь світ своїми сільськогосподарськими продуктами там, і всім іншим. Та, власне, я так розумію, бути чесним, вони не зовсім та хотіли, звичайно, щоб Україна заходила з цими товарами, тому що це може перебити певним чином певних гравців, бізнес-гравців, які є в Європейському Союзі, власне. Як ви вважаєте, чи зможе Україна взяти ці ринки насправді? Я думаю, що так. Знову. Чи дадуть, я скажу так? Дадуть, бо... Тому що асоціація – це ще поки що... Ну, вже з 1 січня 2016 року на 96% українського експорту не застосовуються ні мита, ні квоти. Тобто ви відповідаєте стандартам ЄС, маєте сертифікати, можете експортувати скільки завгодно в будь-яку країну ЄС. І дійсно, українські продукти є конкурентно спроможними, бо інакше би не було цього зростання експорту на 25% за рік. Тобто це є вже велика цифра, і це показує, що потенціал української економіки і в основному малого середнього бізнесу дуже високий. І знову, Україна якби за розміром не є аж так важливим торгівельним партнером Європи. Тобто навіть збільшення експорту з України на 2 рази, воно не буде мати аж такого великого впливу на ринки ЄС. Тобто не треба, в ЄС, я думаю, небагато
в багатьох секторах бояться українського експорту, української конкуренції. З іншого боку, це теж певна користь на європейських ринках, збільшиться конкуренція. І це, звісно, завжди конкуренція має цей вплив, що знижує ціни і покращує якість товарів. Так що це навпаки, я думаю, для знову пересічного європейця може означати, що збільшиться тиск на власних виробників певних продуктів, щоб вони продукували якісніше або ще дешевше. Якщо ми говоримо, та ви справді кажете, можливо, не бояться та українців, але чи бояться європейці саме українського ринку в плані корупції, тому що це тема номер один зараз, да? Не тільки в ЗМІ, а взагалі в країні. Вона, ну, останні скільки є Україна, 25 років, особливо після Революції Гідності, ця тема посилена, не поборена, на жаль, та шкода. Зараз починаються, вже давно обговорюється, точно не починається, починається такі передвиборні маніпуляції, але в цілому ринок землі – це теж одна із частин про безвіз, які ми говорили з європейськими партнерами. Чи є ці зміни от в сфері корупції, як ви вважаєте, от для бізнесу взагалі, ведення бізнесу, особливо бізнесу на території України? Чи зміни, от влада стала лояльнішою, чи стало ефективніше тут і законодавче, і взагалі в сфері розвитку? Ну, то треба віддати належне, що є прогрес, є позитивні зміни, створено структуру цих основних антикорупційних органів, прийнято відповідні закони. Зараз наступна фаза – це щоб ці інституції, ці органи влади запрацювали так, як мають. І тут ми бачимо, є певні проблеми, наприклад, з тим, що ці справи не доходять до суддів або в судах розвалюються. І тому ми зараз, наприклад, наполягаємо на тому, згідно теж з оцінкою експертів і громадянського суспільства, що треба створити спеціалізовані антикорупційні суди, які би судили цих корупціонерів, яких спіймали ці нові органи для боротьби з корупцією. Тобто тут треба переходити на наступний рівень. І ми, звичайно, розуміємо, що йде певний опір, що є з боку деяких груп інтересів опір для цього, але ми думаємо, що тут якби разом з громадянським суспільством і з цими колами реформаторів, які хочуть зміни, це вдасться зламати. І дійсно Україна крок за кроком буде рівень корупції зменшувати. Так що я думаю, тут Україна є на правильному шляху, але знову, як я сказав раніше, можна зробити все це набагато швидше і набагато більш масштабно. Ну, звичайно, про це ми теж говоримо і неодноразово говорять усі, власне, про те, що темпи не всіх задовільняють, всі очікували набагато швидше, тому що система величезна, ця машина корупційна, чиновницька в нас супротивляється, звичайно, спротивляється, да, спротив чи чинить супротив. Власне, але от якщо ми говоримо про європейські ЗМІ, так як це День журналіста, наскільки часто говорять про українську корупцію, наскільки часто Україна з'являється, навіть цікаво, більш в позитивному чи негативному висвітленні і пресі? Так, це є велика і величезна проблема сприйняття України за кордоном. І теж це пов'язане з референдумом в Нідерландах, чому запізнилася ратифікація, бо тоді показували Україну як дуже корумповану країну. Так. На жаль, таке є загальне сприйняття України, але тут є позитив безвізу, що коли буде їздити більше українців з України і подорожувати як туристи в Європу, то їх будуть питати європейці, як там з корупцією, і люди їм почнуть пояснювати, як тут маються справи. І з іншого боку, європейці почнуть сприймати Україну не те, через висвітлення цих тем негараздів у ЗМІ, але теж через особисте спілкування з цими українцями, які їздять, які будуть їздити як туристи. Тобто це теж допоможе покращити імідж України. І плюс, звичайно, треба потім розповідати теж європейським читачам, глядачам і слухачам про ці історії успіху, яких тут, до речі, теж є вже багато. Наприклад, закон про електронне декларування – це просто посунуло Україну на топ лідерів в боротьбі з корупцією, які мають таке законодавство. Але при цьому все рівно... Це другий крок. І це теж ми кажемо, ви зробили перший крок, але зараз треба виконання цього закону або розслідування треба робити згідно так, з законом, щоб дійсно ті, хто причетний до корупції, був покараний. Тобто інструменти у вас хороші, вони просто унікальні в світовому масштабі, але треба рухатися далі. Я зрозумів, але от все ж таки, якщо про ризики ще, які можливі ризики, от ви бачите, та у стосунках України та ЄС, які можуть погіршити, наприклад, наші стосунки, що це може бути? Ні. Чи, можливо, є вже якісь певні передумови до цього, аналізуючи, от, наприклад, та вже 3 роки в нас от там Верховна Рада, президент,
рухаєтесь, от приблизно вже, та от ця теперішня влада? Тут я б сказав, ну не повинно бути якихось там великих проблемних питань, але є проблема, наприклад, коли в Україні запроваджуються певні обмежувальні заходи для взаємної торгівлі. Тобто, і з цим пов'язані теж певні, ну я би сказав, навіть дезінформаційні кампанії. Тут маю на увазі заборону експорту лісу в країни ЄС. Запускаються міфи, що ЄС хоче вирубити українські ліси. Кажуть нам, окей, вирубайте свої Альпи і так далі. А тут, наприклад, цікавий такий факт, що Австрія, яка має Альпи, є найбільшим експортером лісу в самих країнах ЄС. Навпаки, ми пропонуємо Україні захищати власні ліси, використовувати досвід таких країн, наприклад, як Австрія. Але тут є певні кола, які ховаються за такі дуже дешеві чорно-білі аргументи, і які потім самі нелегально вирубають українські ліси. От, хотів, так, уточнити. І звалюються потім на нас. І, на жаль, у нас немає аж такого інформаційного засобу, що потім це все можна було роз'яснювати людям. Тобто, можуть з'являтися... Потрібно взагалі, чи повинен ЄС саме займатися цим, чи має займатися цим Україна? Так, цим повинна займатися Україна. А тут є проблема така, що це є однозначне порушення угоди про асоціацію. І тут є небезпека, що такі випадки можуть повторюватися, що можуть стати певними прецедентами, коли Україна почне порушувати цю угоду про асоціацію в зону вільної торгівлі. Але все ж таки, от ми зачепили там корупції, от лісу, наприклад, ліс-кругляк, Закарпаття з Івано-Франківської області, з Житомирської області, з Полісся там, вивозиться і їде в Європу, в тому числі нелегальний, про це теж говорили, але ж він туди їде. Чому? На вашу точку зору, я пам'ятаю, тоді був скандал у 2015-му, якщо не помиляюсь, корупція з приводу нелегальної, нелегальні, тютюн, здається, возили тоді, ну і інші партії. І це возили поляки, угорці, вони пропускали, і там, якщо не пам'ятаю, звільняли навіть чиновники із митниці в європейські країни. То виходить, що і в європейській самій спільноті теж не все так от стабільно і гарно, як нам хочуть сказати, що, типу, от у нас все законно, а ви підтягуєтесь. Точно, ви праві. Корупція, вона якби ніде в жодній країні не була повністю поборена, тому вона теж є, на жаль, і в країнах ЄС, в різних країнах є різний рівень корупції і теж, але з іншого боку ми маємо певні органи, які з цим борються, як ви сказали, були звільнені керівники декілька митниць, бо виявилися факти зловживання і прийняття хабарів для того, щоб пропускати ці вантажі. Так що теж це проблема, що потім, наприклад, ліс, він йде в Європу, але під виглядом, скажімо, якогось там якби дерев'яного сміття. Хоча це ліс першого класу, але в документах на митниці він підтверджується як експорт, скажімо, сміття дерев'яного. Так що, знову, це потім питання перевірок, розслідувань, що правоохоронні органи дійсно боролися з цими явищами. Але все ж таки, так якби підсумково, що з приводу відносин, чи є, як я говорив на початку, передумови, чи бачите їх, чи бачать європейські партнери до того, що можуть погіршитись і курс, чи точніше, це добро сусідство, оці відносини, це добре відносини ці європейських партнерів може змінитись в бік України, до бік української влади. Чи є такі передумови серйозні? Ну, звичайно, є іноді так звана... Чи можемо хвилюватися насправді? Бо тому що ми можемо не все побачити, що відбувається там, в дипломатичних колах. Є іноді така, скажімо, втома від України, коли дійсно є моменти, коли думається, ці реформи підуть дуже швидко, а потім вони з певних причин є дуже повільними. Але з іншого боку, Україна все ж таки рухається. І високопосадовці, і люди, які займаються Україною, це бачать. Тобто є прогрес в правильному напрямку. І я думаю, навіть суспільна думка зараз, коли буде можливість подорожувати по безвізу, почне дивитися на Україну, або почне пізнавати Україну теж з іншого якби боку. І я думаю, це буде однозначно позитивний, якби сприйняття, позитивний підхід, або розуміння того, що відбувається в Україні. З українського боку ми теж бачимо, що кількість людей, яка розуміє необхідність цього проєвропейського вектору, теж збільшується. І теж завдяки власним особистим контактам, досвіду подорожування, я думаю, ця кількість людей буде збільшуватися. Так що не бачу тут великих проблем для або потенціалу для якогось погіршення. Дай Бог, будемо сподіватися, що особливо фінансовий бік українців буде дозволяти побільше подорожувати. Але так, в нас ще декілька хвилин. День журналіста сьогодні. Власне, цікаво, як в Європі
його відзначають. Та? В Україні ви вже, так я розумію, знаєте. Та? У нас люблять там влада, вітати журналістів, дарувати їм певні подарунки. Навіть алкоголь там хтось там не цурається та, дарувати. Я так розумію, в європейських ЗМІ, медіа це сприймається ну, так, на штики чи... Чи взагалі ну, не сприймається? Така форма. Як? В Європі немає традиції мати професійні свята. Ага. Це, на жаль, така спадщина ще з радянських часів, коли був День металурга, День вчителя та інших. У нас, скоріше за все, це День там, матері, День батьків, батька і так далі, і так далі. Тобто, наприклад, в нових країнах, членах ЄС, ми відійшли від цієї радянської спадщини і традиції, і цього нема. Тому журналісти навіть не знають, що у них є якесь там свято, або повинно бути свято, і ніхто якби про це не думає. Uh-huh. Тому, ну, я думаю, тут європейські журналісти, коли б приїхали в Україну і побачили масштаб цього святкування, може би їм сподобалося. Ага, тобто ми можемо перенести. Україна могла експортувати цей досвід, але я думаю, що ну, там, терезво думаючи, журналісти таке не захочуть. Бо це дійсно воно потім межує, скажімо, з певним спробою впливу на журналістів, зобов'язати їх цими подарунками, щоб, наприклад, про вас писали інакше, ніж повинні писати. Так що, я думаю, діє певна професійна етика журналістів такі речі не робити, не сприймати такі подарунки. Угу. Ну, от ви завершили семінар 6 числа, та, власне, як оцінити, от у нас хвилинка є, як оцінити рівень взагалі от житомирської журналістики, що скажете про наших колег? Ну, я думаю, так, якість журналістики регіональної, в тому числі тут в Житомирі, збільшується. Це якби однозначно ми бачимо, що якісно вона піднімається. Кількісно, я би сказав так, що Житомир трішки відстає від інших областей, де ми проводили схожі семінари. І це, я теж думаю, пов'язано частково з тим, що зараз проходить теж реформа роздержавлення друкованих ЗМІ. І, на жаль, у вас нема аж стільки, наприклад, сайтів, як, наприклад, в інших, деяких інших містах, де є 10-15 конкуруючих між собою сайтів. Телебачення у вас є, там були колеги з телебачення, так що тут, я думаю, Житомир не відрізняється. Ну, єдине, думаю, з цих друкованих засобів ЗМІ, воно їх не аж так багато. Але знову, кількість не важлива, важлива тут якість і важлива аудиторія, яка читає, слухає і дивиться на ці засоби ЗМІ, які прийшли до нас. Що ж, дякую вам. Давид Стулік, прес-аташе, представництво Європейського Союзу в Україні. Дякую, що завітали, наснаги вам. Дякую за ту роботу, яку ви провели от в місті Житомирі. Сподіваємося, ще побачимося з вами. Власне, друзі, я вам скажу, це була післямова на СК1. Безвіз вже скоро вступає. Як казав Давид, може подорожуйте, розказуйте про Україну європейцям, щоб їхнє бачення, їхнє сприйняття покращувалось про нас. Тоді, можливо, і ми в них теж щось візьмемо і теж принесемо собі сюди, в Україну. Особливо те, що стосується боротьби з корупцією. Все, хай вам щастить, друзі. Залишайтесь з нами.